Так. По-моему, ребята, была поклевочка. Или просто же ведь плавай, или была поклевка. Пока непонятно. Ну, короче, літом я ловив, то на живця більше шансів піймати, напевно, чим просто на якийсь там воблер. Буває і таке. Щука тут водиться. І до 10 кілограм люди ловили. Може їй більше, не знаю. Придумувати не буду. Линьок тут ловиться на 3 кілограма ловили. Так, звісно, дуже погано видно поплавок. Але там он жовтенький світиться. Ось так. Щось там покльовує. Що поки непонятно. Чи це щука ганяє його? Того живця, чи він так сам собі там плаває? Ну, будемо надіятися, що там буде щука. Якось так. Але такі там вони активні ходять, видно, що щось там є. Погана камера, звісно, через телефон дуже погано видно. Да, тут щуки дуже багато ходить. Можна було б ще один спінінг закинути. На тройничок. Але в мене нема живця. Ось там поплавочок поки плаває. А це взагалі щось стоїть з черв'ячками. Не хоче. Щось там клювало і... І все. Щось мені кажеться, що той живець, по-моєму, як по верху там плаває. Будемо надіятись, що по-любому він приманить щуку. А, ну так, да, видно. Хребет, от зараза. От зараза. Хитрий. Так, тут щось клювати не хоче на черв'яка. Цей спіню закинув. Щось там бульбашки встали, а що там? А що там було, поки непонятно. Мій живець плаває.
Ничего страшного, он тоже приманивает таким способом щуку. Різниці нема. Там чи по верху, чи по дну буде плавати. Ну. Якщо щука є, то вона буде ловити таку приманочку. Тільки чого він по верху плаває, це я не розумію. Зараз запути десь там мені, потім не достану в камішах. Погано, що на камеру не видно, так як я хотів би вам показати, але надіюсь, що назбираю камеру. Он задвигался поплавочек. Так. Ось така природка, осінь, річечка невелика, от вона тут вузенька, там вона далі йде дуже далеко і дуже широка. Водиться тут дуже багато рибки різної, цікавої. Так, друзі, зараз червячка перезакину. Щось мені не подобається, що воно так клює. Точніше, взагалі не клює. Там поки плаває поверху. Чи він поверху плаває? Непонятно, коротше. Треба нового ловити.